Кого ви уявляєте, коли чуєте слово хижак? Напевно, якогось великого звіра з гострими іклами або довгими пазурами. Ну, або на крайній випадок домашнього котика, який полює на мух. Насправді, не всі хижаки – тварини. На мух та інших комах, а часом навіть на значно більшу здобич, можуть полювати і рослини. Що це за рослини? Кого їдять? І як вони це роблять, ви дізнаєтесь із нашого нового відео. Але спершу готуйте чай або каву, тисніть вподобайку, пишіть коментарі та поширюйте відео друзям. А якщо ви вперше на цьому каналі, то сподіваюсь, ви знайдете тут багато цікавого. Також за можливості підтримуйте канал фінансово, як ось ці чудові люди, на Монобанку, картки або на Patreon чи YouTube спонсорство. Всі потрібні лінки в описі. А ми починаємо. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Пояснити, хто такі рослини-хижаки одним реченням, напевно, неможливо, адже вони дуже різноманітні і не схожі між собою. В світі існує близько 600 видів хижих рослин, які належать до більш ніж 10 родів і навіть 5 різних порядків. Тому далеко не всі вони родичі один одному. Вчені вважають, що в процесі еволюції здатність до хижацтва виникла незалежно в різних групах рослин приблизно 12 разів. Вони відрізняються між собою забудовою і зовнішнім виглядом, мають різні механізми для приваблення і захоплення різних жертв. Здобичу хижих рослин можуть стати практично будь-які живі організми – від одноклітинних до невеликих савців. А зустріти їх можна на всіх континентах, крім Антарктиди. Для того, щоб рослину вважали справжнім хижаком, вона повинна ловити свою здобич за допомогою певних пасток, вбивати цю невезучу істоту, перетравлювати її, із вбитої та перетравленої жертви поглинати поживні речовини і використовувати ці речовини для власного росту і розвитку. Що ж штовхає цих рослин на такі підступні злочини? У всьому винні природні умови, в яких вони зростають. Хижі рослини зазвичай трапляються на перезволожених луках, болотах, торфовищах, у тропічних дощових лісах або у прісних водоймах, тобто на субстратах із надзвичайно низьким вмістом нітрогену і фосфору. Тому просто змушені шукати альтернативні джерела для отримання азоту. Такими джерелами, власне, і стають необережні тварини, які потрапляють до їхніх пасток. Здебільшого, тваринні білки вони розщеплюють за допомогою суміші гідролітичних ферментів і органічних кислот, яка продукується спеціальними травними залозами. Проте у деяких рослин є квартиранти – симбіотичні бактерії, які допомагають у розщепленні здобичі і засвоєнні поживних речовин. Хижацтво, звичайно, що не замінює рослинам фотосинтезу і кореневого живлення, і без тваринних білків вони б не загинули. Проте вони ростуть значно швидше, розмножуються значно краще і швидше переходять до цвітіння і плодоношення із поживними речовинами, які отримують з організмів своїх жертв. Існує 5 різних механізмів, за допомогою яких рослини ловлять свою здобич. Тип пастки не пов'язаний із приналежністю рослини до певної систематичної групи. Наприклад, в межах однієї родини рослини можуть мати пристосування до ловлі різних типів. Пастки – капкани. Таким активним механізмом користується зовсім небагато рослин. Найвідоміша із них, я думаю, ви всі про неї чули, венерина мухоловка. Її пастка – це модифікована термінальна частина листкової пластинки. Вона складається з двох лопатей, облямованих зубцями і об'єднаних центральною жилкою. Вони мають яскраве забарвлення і здалека нагадують квітку. А всередині – місце чутливі волоски, які призбуджені і приводять пастку в рух за рахунок електричного імпульсу. Комахи, слимаки або навіть невеликі рептилії часто плутають пастку мухоловки із квіткою, сідають на неї, але тут їх чекає сюрприз. Тварини доторкаються до чутливих волосків. Вони насилають імпульси до листкових пластинок,
і клапан замикається навколо нещасної жертви. Це відбувається із блискавичною швидкістю, десь протягом 1/10 секунди. Тваринка навіть оком не встигає змигнути. Але тут не все так просто. Мухоловка може відрізняти живу здобич від сторонніх подразників, як от дощові каплі. Для того, щоб щелепи зімкнулися, тварина повинна протягом 20 секунд послідовно торкнутися одного і того ж або двох різних чутливих волосків. Але навіть після цього жертва ще має шанс на порятунок, якщо достатньо невеличкого розміру, щоб проникнути між зубцями пастки. Якщо ж тварина велика і, намагаючись вибратися, торкається волосків більше 5 разів, починають виділятися травні соки. І тоді жертві вже не втекти. Ці механізми допомагають мухоловці не витрачати енергію даремно на дощові каплі або якусь не дуже поживну здобич – засмоктувальні пастки. Такий тип пасток характерний для водних і болотних рослин – пухирників. Їхніми жертвами стають різноманітні водні тварини – від найпростіших до невеликих рибок. Пастки цих рослин мають вигляд невеликих пухирців розміром від 0,2 мм до 1,2 см, які заховані між довгими нитками розгалужених підводних стебел або листків, що нагадують водорості. Шукаючи серед таких водоростей їжу або прихисток, дрібні водні тварини зовсім не здогадуються, яка небезпека на них там чекає. Незважаючи на невеликий розмір, пастки пухирників є одними із найскладніших в рослинному світі. Всередині вони порожнисті, а їх отвір, який ще називають ротом, закривається спеціальним клапаном, на якому розташовані чутливі волоски. Шляхом осмосу вода виходить із цих пухирців, створюючи всередині частковий вакуум. І таким чином клапан перебуває під негативним тиском по відношенню до навколишнього середовища. Коли неуважна жертва, шукаючи їжу серед пагонів пухирника, випадково доторкається до чутливого волоска, клапан миттєво відкривається, і тваринку засмоктує всередину разом з водою. Як тільки пухирець наповнюється водою, клапан знову зачиняється, і впіймана здобич більше не має шансу на порятунок. Цей процес триває всього-навсього якихось 15 мілісекунд. Далі пухирник всередині пухирця поступово перетравлює свою жертву і водночас готується до нового полювання. Пастки-глечики. Це пасивні пастки, які утворюються одним листком або розеткою і мають форму трубки чи глечика, порожнина якого заповнена травною рідиною. Вони приваблюють здобич яскравим забарвленням і солодким запахом нектару. Тваринка намагається добратися до нектару на краю глечика, послизається на слизькій речовині і падає всередину. Стінки глечика всередині часто вкриті лусочками, кристалами або довгими волосками, які не дають жертві втекти. Такий тип пасток трапляється, зокрема, у сарацені і непентесі. Серед них і найбільша в світі хижа рослина – непентес раджа. Це ендемік острова Борнео – субальпійська рослина, яка трапляється у гірських лісах на висоті від 1,5 до 2 тисяч метрів над рівнем моря. Глечики непентеса виростають до 40 см в висоту і на 20 см завширшки. Можуть вміщувати до 3,5 літрів води і понад 2,5 літри травної рідини, що робить їх ще й найоб'ємнішими представниками свого роду. Глечики закриваються кришечкою, яка не дає дощовій воді потрапляти всередину і розчиняти травні соки. Основна пожива непентесів – це комахи. Проте в їхніх глечиках знаходили навіть щурів. Крім того, ці глечики можуть бути домівкою для інших живих організмів. Деякі з них настільки спеціалізовані, що не можуть вижити в іншому середовищі. Для них навіть особливий термін придумали – непентобіонти. Так, у глечиках непентесу раджа мешкають два ендемічні види комарів, названих на його честь. Липкі пастки. Рослини із таким механізмом заманюють комах або інших невеликих тварин
солодкими липкими капельками на листках, які нагадують нектар або росу, і є особливо привабливими для комах, які шукають воду. Сівши на листок, комахи залипають у цукристій рідині, а більші жертви, намагаючися вирватися на свободу, тільки глибше провалюються у слиз. Листки рослин вкриті двома типами залоз. Одні виділяють клику речовину, а інші – травні ферменти. У деяких рослин, як от у товстянок, залози сидячі або мають короткі ніжки. Коли комаха прилипає до листка товстянки і борсається, намагаючись звільнитись, то активує все більше залоз і поступово тоне в їхньому слизі. Потім листок повільно скручується, комаха перетравлюється за допомогою ферментів, а отримані поживні речовини всмоктуються через пори на листку. Через деякий час листки розгортаються і товстянка знову готова до полювання. В інших, наприклад, в росичок, залози розташовані на кінці довгих волосків щупалець, які вкривають листки. Після контакту з жертвою ці щупальця починають рухатися, згинаються до центру листка і оплутують її. Там і відбувається травлення. Через кілька днів щупальця випрямляється і листок набуває нормального вигляду. Деякі росички настільки залежні від живлення комахами, що навіть перестали виробляти ферменти для асиміляції мінеральних речовин з ґрунту. До речі, росичка круглолиста була першою рослиною, на прикладі якої у 1825 році Дарвін вперше довів, що хижацтво існує у світі рослин. Ця хижачка поширена і на території України. Ви можете зустріти її на болотах. Пастки не виливайки. Це пастки, в які легко потрапити, але важко знайти з них вихід і майже неможливо вибратися. Такий механізм полювання використовують, наприклад, гельсінеї, які живляться водними найпростішими. Їхні пастки знаходяться під землею. Це порожнисті похірці із двома трубками, які мають форму літери У. І ґрунтовим безхребетним нагадують смачненькі безпечні корінці, які ще й приваблюють їх за допомогою хімічних речовин. Проте, потрапивши всередину, крізь спіральний отвір, жертва може рухатися тільки вперед, оскільки вся трубка зсередини вкрита щетинками, спрямованими вниз, які і не дозволяють організму повернутися до виходу. Крім того, її підганяє вода, що рухається пасткою. Таким чином, здобич невблаганно наближається до так званого шлунка, де і буде перетравленою. Проте, не всі хижі рослини можуть самі впоратися із своїми жертвами. Деяким для цього потрібні помічники. Наприклад, рослини роду Рорідула вправно ловлять комах за допомогою клейких щупалець, розташованих на листках і чашолистках, але не здатні їх перетравлювати. Але це не біда, бо вони мають квартирантів-симбіонтів – жуків роду Памеридеа, які залюбки з'їдають і перетравлюють впійманих рослиною комах, а потім залишають фекалії на їхніх листках. Саме з посліду жуків Рорідула і поглинає необхідні поживні речовини. Хижі рослини дуже хитрі і використовують різноманітні стратегії, щоб заманити свою здобич у пастку. Деякі з них продукують нектар із сильним запахом, привабливим для комах. Інші мають своєрідний камуфляж, який маскує їх в навколишньому середовищі. Жертви їх не помічають і попадають у пастку. У деяких хижаків ловчі органи настільки яскраво забарвлені, що виникає враження, ніби це квіти. Крім того, рослини-хижаки навчилися розділяти свою здобич і корисних комах-запилювачів. Їх квіти розпускаються на довгих квітконіжках, на максимально можливій відстані від привабливих, але смертоносних ловчих органів. Вони ніколи не використовують квіти як пастки. Проте деякі види ароїдних рослин та хвилівників вміють затримувати своїми квітами комаху для покращення запилення. Ці рослини не вбивають запилювачів, адже їм це зовсім невигідно. Ось такі от хижаки світорослин. З вами була Соломія. Дякую за перегляд. До нових відео!